наше свято. Це свято всіх мам, жінок, сестричок, бабусь. Thank you.
мами берегли від горя, лиха, днями і ночами. Вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласково зігріті. Ну, йди, Дініска, йди. Іди, Дініска, що ж ти вибереш, дівчата? Світ, іди, Світ, біго. Так, Женечка, ти ж сядеш коло Саші. Нема свічок? Ні. Ну, постій чуть-чуть. Будеш Даша? Іди. Даша? Іди, Вітя. Іди. Давайте їм порахуємо тітки. Один, два, три. Потягни. Такого бачимо, так, такого бачимо.
Подождіть, Коля, нехай буде. Дениска Тимченко, Тимченко, скажи, Єш. Пісня лунає по всій Україні. Матуся на свято прийшла до нас нині. Чати подякує вонем. Гадаємо здоров'я, щастя, рідненьким бажаємо. Молодець. Єдочка, розказуй, Єш. Голос. Для вас, наші мами, пісня лунає, для вас, наші мами. Дідіть, візьміть подаруночки свої і привітайте своїх любих мам. Поцілуйте їх, привітайте зі святом. Найкращі, наймиліші, найніжніші наші дорогі мами. Ще раз хочу привітати вас зі святом. Вам даровано на цій землі найдорожчий дар – лекати, дбати, ростити свою маленьку дитину. І дай Боже, щоб вас хватило терпіння, сили виростити її, цю дитинку, якнайкраще. Бажаю вам всього найкращого, жіночого теплоти, щастя, радості. І всього самого вам найкращого.